А от поєдинок проти Миколаєва баскетбольний клуб «Дніпро» зіграє пізніше. Через матчі збірних одразу 4 зустрічі Суперліги перенесуть на невизначений час. Усе через вимоги Європейської асоціації баскетболу. За ними національні команди мають зробити ПЛР-тести і піти на ізоляцію до вильоту за кордон. Нагадаємо, 28 листопада баскетбольна збірна України зіграє проти Словенії, а 30-го – проти Австрії. На ці матчі викликали одразу 5 спортсменів Дніпра. Це капітан клубу Станіслав Тимофієнко, В'ячеслав Кравцов із СУФ «Санон», В'ячеслав Бобров та Анатолій Шундель. Підготовку до міжнародних зустрічей збірна України планує розпочати 22 листопада у Києві.